Продовжую показ порцелянових статуеток. Маленька фігурка, що зображує щеня. За стилем мені нагадує Васильків. Клейма немає. Стан, в принципі, гарний, чудовий. Є недолік у вигляді маленького скола. Ось тут. Бачите, на передньому плані є на самій основі маленький скольчик. Він не такий помітний, але він є. Саме тому ціна 80 гривень. Хто любить собак, песиків, може придбати таку фігурку. Вона не часта.